4 квітня на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час». Вітаю! В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Для розвитку об'єднаних громад – очікувані зміни. Ціни вгору, в Мукачеві зростуть тарифи. Весняна посадка – майбутнє лісу у твоїх руках. Ціна великоднього кошика – підготовка до Пасхи. Кабінет міністрів України розподілив майже 2 мільярди гривень субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад у 2018 році. Про це заявив під час засідання уряду віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України Геннадій Зубко. Крім того, він повідомив, що уряд удосконалив процедуру формування переліку проєктів, які фінансуватимуться за рахунок субвенцій з держбюджету, призначеної місцевим бюджетам на розбудову інфраструктури об'єднаних громад. Із введенням в дію закону 6466 жителі 5 закарпатських міст обласного значення автоматично стануть жителями об'єднаної територіальної громади. Верховна Рада України прийняла законопроект у другому читанні. Цей закон визнає міста обласного значення спроможними об'єднаними територіальними громадами і дозволяє населеним пунктам добровільно приєднуватись до таких міст без оголошення виборів. Громади зможуть приєднатися до міст обласного значення за спрощеною процедурою вже з 1 травня. І цей законопроект не є навпаки позитивним. І він передбачає добровільність приєднання. Не забувайте, це саме основне слово – добровільність. Одне з ключових нововведень законопроекту – це визнання міста обласного значення спроможними громадами, що дає змогу приєднатися до них навколишнім селам без проведення виборів. Закарпатські експерти кажуть, це хороша перспектива. Відтак прогнозують, що процент об'єднаних громад цьогоріч на Закарпатті значно збільшиться. Село Павшино на громадських обговореннях заявило, що воно має бажання співпрацювати з містом Мукачевим. Біля Хуста цей процес починався у 2015 році. Ну, баталії біля Ужгорода – це питання іншого характеру, але місто Чопи вело переговори з найближчими населеними пунктами. Я думаю, що цей процес і дав би розвиток і містам спільно, і навколишнім селам. До цього моменту в Україні траплялися ситуації, коли громади хотіли приєднатися до міст і пройшли всю процедуру, однак врешті ЦВК не дала дозволу проведення виборів. Після ухвалення нововведень таких нюансів більше не буде. Однак на Закарпатті все ще залишається невирішене питання. Для Закарпаття, звичайно, є «но». І тому це «но» полягає в тому, що все ж таки потрібен той перспективний план, і ми зараз маємо надію, щоб приєдналися ці населені пункти. Так, вони можуть приймати рішення, вони можуть проходити цей процес, але чітко указано приєднання в рамках перспективного плану. Я маю надію, що постійно наше керівництво області говорить, ну, навколо міст великих, то прийміть, будь ласка, цей план навколо міст або інших і беззаперечно пустіть розвиток тих населених пунктів, які мають бажання приєднатися до міст обласного значення. Ну а власне експерти по децентралізації області очікували 7-му об'єднану громаду, але з прийняттям нового закону їх буде 11. Так, до прикладу, Берегівська міська рада на минулому тижні ініціювала процес об'єднання з навколишніми селами. І з прийняттям нового проекту питання має вирішитися без перепон. Якщо, звісно, отримають позитивний висновок від обласної адміністрації. Жодних прапорів, окрім українських. Законопроект, який зобов'яже карати за розвішування іноземних прапорів, викликав у громад Закарпаття неоднозначну думку. Хоч законопроект ще не затверджений, а лише зареєстрований, люди вже висловлюють своє обурення. Мої колеги продовжать. На сайті політичної партії «Єдиний центр» та на сторінці політика народного депутата України Віктора Балоги з'явилася інформація, що нардеп зареєстрував у Верховній Раді законопроект щодо впорядкування використання державних символів іноземних держав на території України, тобто інших прапорів, окрім українського. Закарпатці ж сприймають це по-різному. Кажуть, не потрібно розпалювати конфлікти, адже протягом століть тут всі живуть мирно. Ми тут жили дружно, живемо дружно, будемо дружно жити, тому що ми так всі помішані. У мене зять венгр, у когось невістка венгерка, я сама наполовину венгерка. А що заважає той прапор? Він нічого не заважає. Венгри скільки набагато допомагають. От школи венгерські дають допомогу, в дитячі садочки дають допомогу. Не можна робити таке між людьми. Треба було, щоб був мир, порозуміння і благо Україні. Сама я почти венгерка, але я володію всіма мовами. Не 100%, але так. Я проти. Лично я проти, щоб знімали флаги. Нікому не заважають, кому заважають, що вони мішають, що вони вон там висять. Ми розуміємо, я попрацювала на цій швейній фабриці,
20 років. 20 років пропрацювала в училищі. Ніколи в житті в нас не було, що ти мадяр, чи ти українка, чи ти русський, чи ти єврей. Всіда ми розуміли один одного. Люди так до цього вже привикли, і тут ніхто один на одного не злиться за це, і всі мирно живуть. Мені не заважає, хоча я вам скажу, я сама з Львівської області. Я теж так виховувалася на український манір. Я поважаю українські традиції, я поважаю і угорські традиції. Люди до цього звикли. Тут святкуються і Пасха, мається на увазі Великдень, і римокатолицький, і реформатський, і греко-католицький, і православний. Хто як навчився. За порушення передбачається штраф або до 2 років тюрми. Вивісив прапор іншої країни, плати штраф чи навіть сідай у в'язницю на 2 роки. Таке покарання передбачає законопроект щодо впорядкування використання державних символів іноземних держав на території України. Нещодавно зареєстрований у Верховній Раді. За те, щоб повісити другий флаг, посадити у в'язницю, це є просто, як вам сказати, щоб то невозможно такое. Це просто іздевательство ще над людьми. Абсурд який. Це просто дискримінація національності і народу. Це не то время, не той час. Ми думаємо, що такое не буде. Слишком думаємо, а такое не може бути. А де ми живемо? Можна нам жити спокійно, як люди нормальні. Не так, щоб боятися із того, що вийдемо, не можемо уйти вже на роботу нікуди. Це не життя. Угорські школи мають бути і прапор воно не мішає, я так думаю. Я роблю в Мадярщині 16 років вже. Що вам казати? Мене зараз вдома не є. Та найпосадять якісь. Ліпше їм буде. Ліпше їм буде. Думаю, ні. Люди обурені такою постановкою питання в принципі. А от лідерів нацменшин, м'яко кажучи, взагалі здивував законопроект. Взятися за прапори, коли в людей немає зарплати, коли люди голодують, бідують, пенсіонери не мають пенсії, не мають що їсти, а займатися прапорами, я думаю, що це є з пустого в порожнє. На сьогоднішній день треба б заботитись більше про людях. Щоб люди мали зарплату, щоб не підвищувати кожен там раз газ, світло. Коли в державі в нас війна, зайняті з прапорами, це моя така думка, що це з пустого в порожнє. Дуже погано. Коли в мене обрали люди, не що вимагали, а просто казали мені, щоб нехай буде вивішений наш угорський, угорський прапор, тому що це тільки символіка. Це означає, що тут на нашій території, нашої сільської ради, проживають і угорці. На 66% угорські. Відповідно до 6 статті діючого закону України про нацменшини, який був прийнятий Верховною Радою України у 1992 році, держава гарантує права на національну культурну автономію, на навчання рідною мовою і використання національної символіки представникам всіх національних меншин. Відповідно до 22 статті Конституції України, при прийнятті нових законів або внесенні змін до діючих законів, не дозволяється обмеження змісту та обсягу прав і свобод. Тобто, якщо це право на сьогоднішній день є гарантовано законом України, то обмежувати прийняттям нового закону не дозволяється, тому що інакше порушується Конституція. Варто додати, зареєстрував у Верховній Раді України законопроект закарпатець, народний депутат від багатонаціонального краю Віктор Балога. Шкода, що свої мішають своїм. Отак. Дивно, що цей законопроект подав нардеп із Закарпаття, мешканець багатонаціонального закарпатського краю і народний депутат, який обраний в мажоритарному окрузі, де живуть, крім українців, представники національних меншин, які за нього голосували. Тому що цей законопроект однозначно обмежує існуючі права національних меншин на використання
власної національної символіки. Наразі доля законопроекту про впорядкування використання державних символів іноземних держав на території України в руках народних обранців. Про суперечливий законопроект, яким передбачається заборона іншої символіки, окрім української, у голови обласної ради запитали наші журналісти. Тож далі пряма мова. Це звичайно на розсуд наших депутатів і потім народ їх оцінить. Але ви мали змогу, надіюся, бути у країнах Європейського Союзу, і там підтримуються національні меншини замість того, щоб їх пригнічувати. Це є, ну, якщо брати Закарпаття, це є унікальність Закарпаття, те, що тут проживає 100 національних меншин. Ніхто на офіційних будівлях, державних будівлях не вивішує на сьогоднішній день ніякі прапори. Національні прапори вивішуються тільки на органах місцевого самоврядування. Зараз воно дозволяється законом. Навіщо це робити? Трогати національну символіку, якщо ми підписали в хартії про те, як ми повинні поводитися в тому чи іншому, чи економічному просторі, чи в національному, чи в освітньому, то ми мусимо розуміти, що країни Європейського Союзу, які нам дали добро на те, що ми є асоційованими членами, вони будуть використовувати всі свої можливості для того, щоб це повернути Україну назад, або сказати: друзі, ну ви не хочете, ви не підтримуєтеся європейських цінностей, до побачення. Закарпаття 1000 років жило поруч із угорцями. Я вдячний угорцям за толерантність, за те, що вони розуміють, що це все є провокації, і вони не розхитують ситуацію на Закарпатті. Вони готові, коли треба, не виходити на свої свята. Вони не претендують абсолютно ні на які позиції в тому, що це має бути так і ніяк інакше. Ми знаходимо толерантне вирішення всіх гострих путів. Кабмін схвалив законопроект про передачу 500 тисяч гектарів землі у довічну власність фермерам. За словами прем'єр-міністра України, цей закон дасть можливість передати у власність землі 23 тисячам українських фермерів, які працюють на цій землі, обробляють, але досі не мали права нею володіти. Лідер радикальної партії Олег Ляшко просить підтримати його законопроект про заборону використання пальмової олії. На думку політика, плюси від цього очевидні. Це дозволить відновити поголів'я великої рогатої худоби та суттєво покращить стан здоров'я нації. Олег Ляшко переконав аграрний комітет підтримати його законопроект про заборону використання пальмової олії у продуктах харчування, у першу чергу в молочці. Політик наголошує, бореться за те, щоб зберегти здоров'я українців і повернути корову в село. Євросоюз заборонив використання пальмової олії в харчових продуктах. Я рекомендував би вам, шановний представник асоціації «Укроліяпром», прочитати висновок Європейського органу з безпеки харчових продуктів, де чорним по білому написано у його звіті, що пальмова олія є канцерогенною рослинною олією і викликає рак, цукровий діабет та інші важкі захворювання. Чому ми маємо брати на себе зобов'язання травити наших людей, коли це заборонено в Європі? Ми ж хочемо до Європи. Так давайте підтягуватися до їхніх стандартів. Після того, коли людина купує за 8 гривень маргарин із пальмової олії, потім по 80 тисяч за один сеанс хіміотерапії платить. На переконання Олега Ляшка, ініційований ним законопроект дасть можливість селянам більше заробляти, відновить поголів'я великої рогатої худоби та суттєво покращить стан здоров'я нації. Ключове – це відновлення тваринництва в селі. Тому що коли альтернатива українській корові – пальма олія, нехай ту пальму олію їдять ті, де вона вирощується. А українські громадяни, для того, щоб були здорові і щоб село розвивалось, повинні їсти українську якісну молочну продукцію. І ми саме цього добиваємося, прийняття такого закону, який заборонить використання пальмової олії і дасть можливість відроджувати українське тваринництво, встановити рентабельну нормальну ціну на молоко і, головне, не тратиться мільйонам людей потім на лікування. Крім того, лідер радикальної партії пропонує драконівські штрафи для тих, хто труїть українців неякісними продуктами харчування. Мільйонні штрафи, адміністративна відповідальність, а якщо продовжують порушення – кримінальна відповідальність. Кримінальна. Тому що коли людина потрапляє із онкології у лікарню, потім здоров'я ніхто не верне. Так от той, хто довів до онкології, годуючи пальмою олією, повинен сісти в тюрму років на 5, щоб більше ніколи не травив людей.
Верховна Рада схвалила мораторій на рубку лісу на гірських схилах Карпат. За прийняття відповідного законопроекту 6749 за основу проголосували 259 народних депутатів. Як наголошується в пояснювальній записці, до документа в 2000 році був введений мораторій на 10 років на проведення суцільних рубок в ялицево-букових лісах на крутих схилах в Карпатському регіоні. Однак у 2011 році цей мораторій перестав діяти. Законопроект забороняє проведення рубок головного користування в національних природних парках-заказниках. Таким чином стане можливим проводити тільки вибіркові рубки для оздоровлення ялицево-букових лісів на крутих схилах в лісах Івано-Франківської, Закарпатської, Львівської та Чернівецької областей. На Закарпатті стартувала акція «Майбутнє лісу в твоїх руках». Перші молоді саджанці оселились в Ужгородському районі в урочищі Дубки. Спільно з лісівниками висаджували майбутній ліс і чиновники. Результати благородної справи бачили наші журналісти. Вже 15-й рік поспіль в Україні проходить зелена акція «Майбутнє лісу в твоїх руках». Захід покликаний привернути увагу людей до навколишньої природи, а саме важливості збереження лісів – безцінного багатства, яке повинно передаватися з покоління в покоління. Ми проводимо таку акцію кожен рік. Це акція «Майбутнє лісу». В рамках цієї акції ми висаджуємо, ну, основне наше завдання лісівників – це лісові культури. Ми створюємо нові лісові культури. Друге питання – ми висаджуємо і плантації, і інші ділянки, які не заліснені, які не використовуються. Тому ми десь плануємо їх проведення посадки лісу. Закарпаття, де більше половини території вкрита саме лісами, долучилася до акції з засадженням дерев. Зокрема, на території Ужгородського лісгоспу лісівники, представники обласної влади, а також діти посадили більше 1500 дерев модрини європейської та ясена білоцвітного. Ми сьогодні висаджуємо не на місці зрубу колишнього, а на місці колишнього розсадника, який вже використовується близько 30 років. Ви знаєте, коли виникла потреба в тому, що треба провести цю акцію, досить важко було знайти ділянку, тому що в минулому році в Ужгородському районі не було жодного суцільного зрубу. Територія засадження знаходиться неподалік Ужгорода в урочищі Дубки. Місцевість має багату історію. Тут ще за часів Австро-Угорщини проходила вузькоколійка, яка тягнулася до Перечинського району. За радянської влади тут був фруктовий сад, після чого місцевість використовувалася як розсадник. Завдяки ж наполегливій роботі дорослих та дітей тут незабаром постане густий ліс. Вже не перший рік акцію активно підтримують учні Кам'яницької загальноосвітньої школи, село, яке знаходиться поруч. Я висаджую дерева вдруге. Я вважаю, що це потрібно, бо багато людей вирубують ліс, і щоб ліс був. Я дуже люблю різні акції, наприклад, ми прибираємо потічок, робимо годівнички, але саме найбільше мені подобається акція «Майбутнє лісу в твоїх руках», тому що я можу, можна сказати, відчути дерево, посадити нове дерево і знати, що саме цей клаптик садила я. Як зауважують лісівники, лісопосадка в області тільки розпочинається. Щороку навесні в планах лісових господарств засадження дерев на навколишніх лісозрубах. Ця робота вже розпочата в низинних районах області. Та з настанням оптимальних погодних умов буде продовжуватися в гірській частині краю. Закарпатці почали активно здавати зброю. На початок місячника добровільної здачі зброї краяни відреагували активно і почали звертатись до поліції з наміром здати незареєстровані арсенали. Тільки за 2 квітня до поліцейських відділків області надійшло 22 такі заяви. Більшість закарпатців приносять до відділків рушниці, які перейшли їм у спадок. У подальшому заявники виявили бажання переоформити зброю на себе. За статистикою, складеною протягом 2 квітня, рекордсменом за кількістю виданої добровільно зброї стала Рахівщина. Керівництво місцевого товариства передало поліції 10 гладкосвольних рушниць під час одного звернення. Протягом доби правоохоронці Закарпаття зафіксували 3 факти незаконного перебування на території Ужгородського району іноземних громадян. Працівники Чопського прикордонного загону разом з правоохоронцями виявили 12 нелегальних мігрантів. 5 з них, 3 чоловіків та 2 жінок віком від 16 до 30 років, правоохоронці затримали на околиці села Кам'янеця. Ще 7 чоловіків виявили при в'їзді в Ужгород. Їх дані встановлюють. Наразі іноземці перебувають у відділі тимчасового тримання в селі Оноківці Ужгородського району. Правоохоронці з'ясовують причини та обставини, за яких нелегали потрапили на територію області. Чергова смерть на дорозі. На Хущині, в'їхавши в електроопору, загинув 36-річний мотоцикліст. Від отриманих травм чоловік помер у кареті швидкої медичної допомоги. За фактом аварії слідчі Хуського відділу поліції відкрили кримінальне провадження.
Для зручних подорожей пасажирів під час великодніх свят «Укрзалізниця» призначила ще три додаткові потяги. Один з них курсуватиме на популярному напрямку «Київ-Ужгород». Так, поїзд 239 «Київ-Ужгород» відправлятиметься з Києва 6-8 квітня у зворотньому напрямку 7 та 9. Всього на період з 4 по 10 квітня вже призначено 26 додаткових поїздів. На Закарпатті стартував ремонт доріг. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Валерій Лунченко. У облікації йдеться, роботи вже розпочались на дорозі М-25, яка з'єднає дорогою міста Чоп та Мукачево. Аналогічні роботи вже найближчими днями розпочнуться на дорозі Н-09 в межах Хуцького району з подальшим просуванням в напрямку Мукачева, а також на М-06 траса Київ-Чоп. Українці вже в травні зможуть отримувати ліки за електронним рецептом. Цього року в Україні стартує пілотний проект «Електронний рецепт». Про це повідомила на засіданні уряду ВО міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Вона також пояснила, як відбуватиметься процедура отримання ліків за новим проектом. Лікар заносить за допомогою комп'ютера дані пацієнта та діючу речовину для лікування його захворювання. Згодом лікар ставить свій електронний підпис, пацієнт отримує смс-код та йде до аптеки, показує смс-фармацевту та отримує свої ліки. Також вона додала, що у міністерстві розраховують, що електронний рецепт працюватиме по всій країні вже до кінця року. Плати більше. Міська влада Мукачева планує підвищити тарифи на громадські перевезення, вивіз твердих побутових відходів, водопостачання та водовідведення. Як на такі можливі зміни відреагували мукачівці, мої колеги дізнавались. Вже найближчим часом органи влади у місті Мукачеві планують розглянути питання про підвищення тарифів на водопостачання, на вивіз та переробку сміття, ну і на проїзд у громадських транспортах. Що ж з цього приводу думають наші краяни? Йдемо дізнаватись. Щодо тарифу на плату за громадські перевезення, ціну за проїзд планують підвищити з 4 гривень до 5. Аргументують такі ціни зростанням платні водіям та на паливно-мастильні матеріали. Проте міський голова свого часу переконував, що автобуси, закуплені за кошти мукачівців, нібито убезпечать громадян від спекуляцій приватних перевізників, які зацікавлені у підвищенні цін за проїзд. Проте зовсім нещодавно з'явилася інформація про те, що ці автобуси працюють у збиток. Я думаю, що якби і надалі залишались приватні перевізники у Мукачеві, просто до них збільшити вимоги щодо перевезень, то я думаю, що зараз би не йшла мова про підняття тарифу на проїзд. Тариф би залишився такий. А оскільки маємо комунальне підприємство збиткове, то потрібно якось йому допомагати. І виходить, що ми за власні кошти закупили автобуси, і тепер ще маємо за власні кошти платити за їхнє обслуговування, і причому самі собі збільшуємо ціну за проїзд. Жителі міста розповідають про переваги та недоліки нових маршрутних автобусів та висловлюють свої думки щодо такого підняття цін. Ми не їдемо в час пік, коли люди на роботу їдуть, а ми в такий вже вільний такий, знаєте, коли немає стільки людей. Я думаю, що варто би залишити по 4 гривні, які було. Бо не кожному так вдається і навіть і по 4 гривні оплачувати. У квітні планують новий тариф щодо вивозу, складування та захоронення твердих побутових матеріалів. Проте тариф змінювали нещодавно, у грудні. Звичайно, в тарифі є декілька складових, і поки що підвищення буде стосуватися не лише тільки компаній, організацій і юридичних осіб, а також збільшується тариф за саме захоронення цього сміття. Жителі міста не вважають таке підняття цін доцільним. Може, там для пенсіонерів воно і трошки вдарить по карману, та не трошки, я думаю, що довста вдарить по карману. Варто також зазначити, щоб просто громадяни розуміли, що міська рада і депутати не мають відношення до встановлення тарифів. Тарифи на послуги, на комунальні послуги, на всі тарифи в місті встановлює виключно виконавчий комітет, який на 100% складається із людей міського голови. Тому фактично можна вважати, що піднімаючи тариф, це міський голова піднімає одноособово. Також міська рада повідомляє про підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення. Якщо наразі в Мукачеві діє тариф у розмірі 10 гривень, то на засіданні виконкому 10 квітня розглядатиметься питання про підвищення ціни до 19 гривень, майже у 2 рази. Наскільки ми знаємо, місто водоканал піднімає в день 25 тисяч кубометрів води. Із них він отримує плату лише за 10 тисяч кубометрів води. Тобто ми бачимо, що більше половина, 15 тисяч кубометрів, просто зникають невідомо куди. Це і старі труби, це і необліковані, і крадіжки води, і необлікований облік води. Тому
при 25 кубах, із яких 10 ми отримуємо плату, 15 взагалі не зрозуміло, куди діваються, то я вважаю, що не потрібно перекладувати цю збитковість зразу на мешканців міста. Для початку потрібно розібратись, де ця вода. Таке підвищення цін на воду жителі міста сприймають з подивом. Думка така, що ціни підвищують на комунальні послуги, зарплати ніби підвищують, але то само нікуди. Тарифи на воду, в принципі, не знаю, насчет того, що піднімати треба обґрунтовано. Я вважаю, що так має бути обґрунтоване. Ну тоді має бути і якісне подавання тої води. Вода має бути чиста, має бути той тиск у тій трубі, який має по тому по договору, що ми заключали, який має бути тиск. Тоді, якщо виконуються умови договору з їхньої сторони, тоді будуть виконуватися договори і сторони споживачів. Ясно, що для пенсіонера це накладно. Хуже. Добре, коли це не падає, не піднімається. Так. Ну, якщо це обосновано, то нічого не поробиш. Проте, чи доцільно збільшувати ціни на тарифи, та й майже в один і той самий час, та чи є обґрунтоване економічне підґрунтя щодо підняття тарифів, залишається питанням. У другому етапі пробного зовнішньо-незалежного оцінювання взяли участь майже 2,5 тисяч закарпатських школярів. 31 березня на Закарпатті було проведено пробне зовнішньо-незалежне оцінювання з іноземних мов, біології, географії, історії України, математики, фізики та хімії. У Закарпатській області працювали 17 пунктів проведення пробного ЗНО, на 14 з яких використовувалися аудіозаписи для оцінювання навичок сприйняття мови на слух. До роботи на пунктах проведення пробного ЗНО було залучено 578 педагогічних працівників. Результати тестування з предметів буде оприлюднено на інформаційних сторінках учасників 6 квітня 2018 року, повідомили в Департаменті освіти та науки Закарпатської ОДА. Закарпаття входить у п'ятірку лідерів по випускниках загальноосвітніх шкіл, котрі стають студентами вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації. Про це свідчать дані Державної служби статистики. Якщо у середньому по Україні в 2017 році 54% випускників шкіл стали студентами вишів, то на Закарпатті цей показник становить 61%. П'ятірка ж лідерів по Україні в 2017 році виглядає таким чином – Вінницька область, Львівська, Чернігівська, Чернівецька та Закарпаття. Аутсайдерами стали Сумська, Тернопільська та Херсонська область. При цьому статистичні дані не враховують тих закарпатських випускників, які стали студентами вишів сусідніх країн Євросоюзу. Наближається Великдень, тож краяни активно починають готуватися до святкувань. Паска, сир, яйця, молочна продукція та м'ясні вироби – продукти, які люди традиційно кладуть до свого кошика. Та наскільки зростають ціни в переддень Великодня і що кажуть закарпатці про здорожчання продуктів, дізнавалась моя колега Олександра Балох. Свято Пасхи наближається. Цьогоріч великодній кошик обійдеться краянам дорожче, ніж минулого року. Самі люди кажуть, здебільшого ціни зросли на молочку та яйця. Що ж із м'ясними виробами та самими пасками – ідемо дізнаватися. Центральний ринок Мукачева переповнений людьми. До Великодня лічені дні, а тому кожен намагається придбати все необхідне. Люди кажуть, помітили, що ціни зросли, проте не надто відчутно. Незначно, але зросли. Ну що робити? Бачите, інфляція, гривня втрачає свою вартість, зато й ростуть ціни. Ну як вам казати, я би не сказала, що дуже зросли ціни. Вроді не дуже зросли. То, що я купляла, воно як було, то трік. Трошечки є, але незначне, такого сильного, як очікували деякі люди, ні. Все нормально, готуємося до свята. Дехто ж каже, що найвідчутніші ціни стрибнули саме на молочку. Ріст цін відчувся дуже багато, наприклад, навіть великодній кошик молочка досить подорожчала. І, може, в зв'язку з святами вони ціни штучно підняли, але є так відчутно. Підприємці кажуть, що поки ціни не піднімали, кілограм якого сира, як був 50 гривень, поки так і залишається. 50 гривень кілограм творога. Я би не сказала, що поки що ще не подорожчали. Хоча, може, за декілька днів і буде дорожче. Ціна яєць, кажуть продавці, зросла на 10 копійок. Проте з прийдешнім святом це не пов'язано. А от покупців значно побільшало. Піднялись на 10 копійок, але не в зв'язку з праздниками. То все зв'язано. То зв'язано з тим, що фабрика так вже дає. Немає на фабрики, навіть от білих немає. А скільки коштують яйця зараз? 2,80. Ціни на м'ясні вироби теж зросли, проте підприємці кажуть, не набагато. Розуміють, що не кожен фінансово може собі дозволити кілограм м'яса, а покупців втрачати не хочеться. Подорожало приблизно за купочна ціна на 5 гривень, 5-6 гривень, це по цілій Україні. Але в нас ще й роздрібна ціна одинакова, як була.
ще одержуємо ціну, бо розуміємо, що люди не дуже добре маються, та ще держимо так ціну. Люди більше беруть, набагато більше. Це копченості, ковбаси, шовдорі домашні і м'ясо. М'ясо беруть, свинину беруть. І на десерт – основний інгредієнт вашого великоднього кошика – паска. За паску в середньому віддасте 35 гривень. Незалежно від того, солодка вона чи ні. Ціна хіба що може залежати від її розміру. Чому саме ці продукти освячують на Великдень, розповів нам єпископ Ужгородський та Закарпатський Варсонофій. Паска – це хліб, спеціально випечений до цього великого дня, який символізує собою воскреслого Сина Божого. Звичайно, мають бути також писанки і крашенки, як символ тієї події, коли Марія Магдалина, прийшовши до Пілата, сповістила йому про те, що Христос воскрес, і він засумнівався. І сказав, що швидше яйце, це яке ти мені принесла, почервоніє, ніж Христос воскрес. І в цей момент яйце, власне, і почервоніло. І від того часу ми, згадуючи цю подію, кладемо наші писаночки, крашенки, наш великодній кошик. По уставу, по традиції, також має обов'язково бути сіль для освячення, сир. А взагалі не так важливо, які продукти ви покладете до кошика, як те, що ви духовно зустрінете Воскресіння Христове. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Журналісти, чиновники, доступ до публічної інформації, писанкова різноманіття, конкурс писанок в Віршаві. Це вся інформація на сьогодні. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе, побачимось у наступних випусках.